зв'язку з цим буде клопотання, все ж таки, щоб знайти істину, тому що ми бачимо, що зміна прізвища відбувалася в 2012-му році. В документах надано диплом одного про вищу освіту в 2002-му році. Тому і нас буде витребувати з Кам'янець-Подільського вже на сьогоднішній національного університету імені Огієнка належним чином завірені копії документів, на підставі яких був зарахований на навчання та отримав диплом спеціаліста.